Рівному презентували історію ядерного роззброєння України. Її автор Юрій Костенко був безпосереднім свідком та учасником тих подій. Вирішив він взятись за написання книги 2 роки тому, коли, як наслідок втрати ядерного статусу, Україна фактично сам на сам зіштовхнулась з військовою агресією однієї з найсильніших країн світу. У книзі вперше оприлюднено невідомі загалові факти з історії ядерного роззброєння України, а саме документи з грифом для службового користування, історію із закритих засідань Верховної Ради, Ради безпеки України та нарад за участю найвищих посадових осіб, звіті дипломатів, зустрічі з американськими посадовцями, а також відомості про кулуарну частину процесу. Автор зазначає, що віддаючи чи не єдиний важіль впливу на світовій політичній арені, Україна не те, що не отримала нічого взамін, а навіть і не просила. В цій книжці написано відповідь на питання, а чому Україна не використала процес ядерного роззброєння для того, щоб увійти у загальноєвропейську систему колективної безпеки в НАТО? Чи, наприклад, чому Україна із свого власного бюджету витрачала колосальні кошти? До 6 мільярдів доларів обійшлося бюджету України власне ядерне роззброєння. Чому це не робили інші країни, які були зацікавлені в тому, щоб Україна знищувала ядерну зброю? На той час Росія ніяк не могла відвернути неминучий розпад СРСР, натомість, аби вберегти свій політичний вплив у світі, націлена була зробити вже тоді з незалежної України контрольовану та слабку державу. Тоді, в 90-х роках, державна політика України була прив'язана до Росії. Вчорашні комуністи, які стали у незалежній Україні знову прем'єр-міністрами, міністрами, президентами, вони не здатні були проводити саме національну політику. А відтак вони відкидали всі пропозиції, які йшли від Америки, а американці нам найбільше пропонували, як, наприклад, використовувати ядерні матеріали, які вивільнялися з ядерних боєголовок для української ядерної енергетики, як процес знищення ядерної зброї трансформувати у процес набуття статусу повноправного члена НАТО, як Україна повинна була відходити від російських впливів, залежності, в першу чергу енергетичної, тобто ставати самостійною, повноцінною європейською державою. Аби не виглядати як оманута дівчина перед своїми громадянами, було підписано славнозвісний Будапештський меморандум між президентами України, Росії, США та Великої Британії. Останні троє пообіцяли оберігати Україну від агресорів, якщо та позбавиться ядерної зброї. Проте, з юридичної точки зору, документ для України та Росії не вартував навіть паперу, на якому був написаний. Будапештський меморандум – це політична декларація, підписана президентами. Так, рівень високий, але він не має юридичної сили. І про це українські дипломати чітко знали. Але вони йшли на паперові гарантії, щоб Верховна Рада проголосувала рішення про те, що треба всю ядерну зброю знищити. Тобто це фактично був не те, що не фаховий підхід, а це був підхід, який сьогодні привів до війни. Юрій Костенко додає, що якби тодішні політики були далекоглядними та відмовились віддавати Росії свою ядерну зброю, то нині Україна не була б втягнута у військовий конфлікт. Проте, як кажуть, після бійки кулаками не машуть. І заяви про швидке повернення Україні статусу ядерної держави є відвертим популізмом. Я також і є категоричним противником сьогоднішнього популізму, коли деякі говорять, що там ми можемо відновити ядерний статус. Як? Коли? В який спосіб? Коли ми не утримали ядерну зброю, яка була дієздатною, яка мала захищати наші інтереси ще багато десятиліть. А ми сьогодні перепрошуємо на пенсію студентські стипендії, запозичаємо у Міжнародного валютного фонду. І ми хочемо збудувати все те, що стосується ядерної зброї, а це колосальні кошти, це сотні мільярдів доларів. Нині ж Юрій Костенко вбачає у політичному популізмі найбільшу небезпеку для нашої держави, адже державна політика, яка не орієнтована на національні інтереси та опирається на порожні гасла, з самого початку є мертвонародженою. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.